Через негоду, яка вчора прийшла на Тернопільщині, знеструмлено 28 населених пунктів. У Бережанському районі – 17, у Борщівському – 3, у Кременецькому – 1 населений пункт, у Монастириському – 7, один із них частково. Повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Іськів. Як я щойно згадувала, цієї доби на Тернопільщині обійшлося без пожеж. Поблизу села Беринівці Зборівського району виявили один артснаряд калібром 85 мм часів Другої світової війни. Рятувальники його вилучили і знешкодили у безпечному місці. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І важлива інформація для тернополян. Сьогодні деякі будинки міста залишаться без світла. А саме, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Бульвар Пантелеймона Куліша 1 та 4, також на вулиці Василя Симоненка 1-8 та з 9 години до 14 години за адресами. Вулиця Шпитальна, номера будинків від 7 до 18, вулиця Князя Острозького 37-43. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонту. Робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.